Глибинна суть християнства. Роздуми над Словом Божим на четвер, 23-го звичайного тижня, рік другий. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Вам, хто слухає, кажу, любіть ворогів ваших, добро робіть тим, які ненавидять вас. Благословляйте тих, які проклинають вас. Моліться за тих, які зневажають вас. Тому, хто б'є тебе, по щоці, підстав і другу. А від того, хто забирає в тебе одяг, не борони і хітона. Кожному, хто просить тебе, дай. А від того, хто забирає твоє, не домагайся. І як хочете, щоб чинили вам люди, чиніть і ви їм так само. А якщо любите тих, хто любить вас, то яка вам благодать? Адже і грішники любили тих, які їх люблять. І якщо добро чините тим, хто вам робить добро, яка вам благодать? Адже і грішники те саме чинять. І якщо позичаєте тим, від яких сподіваєтеся одержати, яка вам благодать? Грішники також позичають грішним, щоб одержати стільки ж. Тож, любіть ворогів своїх. Робіть добро. Позичайте, нічого не сподіваючись. І буде вам велика нагорода. Та будете синами Всевишнього, тому що Він є добрий і до невдячних, і до злих. Будьте милосердними, як і ваш Отець милосердний. Також не судіть, і не будете суджені. Не осуджуйте, не будете осудженими. Прощайте, і проститься вам. Давайте, і дасться вам. Міру добру, натоптану, струснуту і переповнену дадуть вам у поділ. Бо якою мірою ви міряєте, такою ж відміряється вам. У законі Мойсея панував принцип пропорційності кари за вчинений злочин. Око за око, зуб за зуб, життя за життя. Це був неабиякий прогрес порівняно з жорстокими звичаями неспівмірної помсти стародавніх, уособленням яких є постать патріарха Ламеха. Той хвалився, що вбиває людину за завдану йому рану і дитину за нанесений синяк. Буття 4:23. Закон Мойсея переносив кару за завдану кривду з площини помсти у площину справедливості та обмежував сліпу вендетту. Ісус у своєму вченні йде набагато далі. Він каже любити ворогів. Причому це не якісь там абстрактні вороги, а конкретні особи, які тобі вчинили щось погане або мають такий намір. Ті, що ненавидять тебе, ті, що зводять на тебе наклепи. Погодьмося. Це дуже сильно сказано. Тому, хто б'є тебе по щоці, підстав і другу. Важливо правильно зрозуміти Ісусові слова. Це не заклик не реагувати на зло та опустити руки перед несправедливістю. Навпаки, постава Ісусового учня має бути активною, причому у практичному і духовному плані. Добро робіть тим, які ненавидять вас. Моліться за тих, які зневажають вас. У боротьбі зі злом слід позбутися прагнення
особистої помсти, реваншу. Якщо ми покараємо кривдника, хай навіть слушною, пропорційною карою, і при цьому прагнемо лише цієї кари, насправді це не ми перемогли зло, а воно нас. Воно вже заволоділо нами, увійшло в наше серце. Остаточно зло можна перемогти лише добром. Чи не утопія цей заклик любити ворогів? Головний аргумент, на який спирається Ісусова логіка, у прямому сенсі теологічний. Любити слід усіх людей, бо всі ми – діти Божі. Бо Всевишній добрий і до невдячних, і до злих. За цим стоїть глибоке переконання, що усі, без винятку люди, потенційно добрі. Навіть ті, які тут названі невдячними та злими. Часом ця Богом вкладена доброта покрита товстим шаром бруду, спотворена до невпізнання тим, що ми називаємо наслідками первородного гріха. Але вона є. У цьому переконанні глибинна суть християнства. У вірі в доброту людей. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.